так українці їдуть в Діснейленд, якщо немає місць. Нормально, на сходах там злості. Простите, я нічого не розумію. Коротше, впадаємо в дитинство. Я не думаю, що це погано. Навіть кожен дорослий повинен просто побувати. Боже, я тут. Я не знаю, мені навіть не вистачає слів, щоб зараз щось говорити. Хочеться все роздивлятись. Знаєш що? Мені прямо зараз захотілося передивитись ці всі мультики. Ми просто йдемо туди, куди всі йдуть і все. Так, класно було. Після того, що я побачив, я більш ніж впевнений, що своїми дітьми це просто є необхідність. Це реальна, реальна, 100% необхідність побувати тут. Реально, мене зараз розриває як маленького хлопчика. То що говорити про дітей, я не знаю. Можливо, це дорослі більш вразливі до таких от штук. Але все одно, це так круто. Thank you.
знайшли гірки. Мало їх не провтикали. Індіана Джонс. Так, а ну-ка, впечатлення. Вау, це було супер круто, правда. Супер круто, ми отак от їздили і, блін, ну, атмосферно і круто, і капець, горки вообще класні. Я не думала, що такі були, так що... Чесно кажучи, але це ще маленькі горки, да. Насправді, знаєш, але типу... Але все рівно дуже атмосферно, то, що це все в таких, типу, розвалинах, в цьому всьому, тому класно. Вже ми нагулялись, а тепер... Потрібно перекусити. Німецькі вафельки і французькі банани. І сісти навпроти замку. Смачно повідали. І зараз в третю частину Діснейленда. Фентезіленд. Всякі базлайтери і тому подібне. Трублей сур ла планет Зет. Квант а мой, я ресторі ісі а Стар Коменд по команди ла місіон. Зараз ми постріляємо. Що, злий меч ти хотіла? Включи. Десь тут, можливо, є кнопочка. Меч — це супер круто, я б хотіла меч. Стіч. Немо. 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 Дорі? Дорі. Дорі. Де Дорі? От Дорі. На Дорі 50% скидки, бо в неї очі не вийшли. Я не хочу усвідомлювати, що сьогоднішній день закінчиться. Їдемо далі. От і закінчився цілий день в Діснейленді, в Парижі. Мало. Хочеться ще, хочеться більше, хочеться нормальної погоди. Нас знову засипає дощ, тому знімати не дуже зручно. Сонце, не відставай. Так що... Я просто Окей.
Oh, my God.